Шановні громадяни України, мною проведена зустріч в режимі онлайн-конференції з представниками провідних інвестиційних компаній світу. В ній взяли участь майже 300 представників, серед яких Goldman Сакс, Морган Стенлі, Френклін Templeton та інші. Я сказав нашим міжнародним фінансовим партнерам, що весь світ побачив сьогодні, що Україна не здається. І не поступиться незалежністю та територіальною цілісністю. І ми вже думаємо про те, як ми будемо відновлювати нашу країну. Для цього Україна планує залучити кошти міжнародних партнерів, а також репарації та компенсації, які має сплотити Російська Федерація за свою агресію. Закликаю міжнародний бізнес інвестувати в купівлю військових облігацій українського уряду. Також важливо. Щоб відповідальні компанії, які йдуть сьогодні з Росії, переорієнтувалися на Україну. Я застеріг, що жодних ознак дефолту України немає. Ця проблема має турбувати країну агресора. Наша армія, армія країни, яка не є членом НАТО, продовжує боротися з однією з найбільших армій світу російською. Війна Росії проти України зруйнувала структуру не лише європейської. А й світової безпеки. Бомби вдарили в 20 кілометрах від кордонів НАТО на Львівщині. На сьогодні ніхто не може почувати себе впевнено. Зрозуміло, що потрібно будувати нову систему безпеки, де нашій країни належатиме одна із ключових позицій. І це точно не буде новий Будапештський меморандум. Але я застерігаю від того, щоб вірити фейкам і вкидам, якими заповнений сьогодні інформаційний простор. Також я закликаю диванних стратегів їхати на передову, а не підігравати окупантам, сіючи зневіру в українську владу та армію. Ми ніколи не підемо на жодні угоди всупереч національним інтересам України. Слава Україні!